У вінницьких хуторах відкрили Дім милосердя. У будинку перебувають чоловіки, які потрапили у складні життєві ситуації. Вінничанин Роман Кульгавець рік прожив на вулиці, ночував у під'їздах та на вокзалах. Раніше у мене було там багато грошей, я заробляв, тратив, там ходив по ресторанам, віддихав. Я употребляв наркотики, спиртное. Дошло до того, что вплоть я стал ходить по мусоркам, бездомным, с бездомными людьми связался и жил на улице, скитался. 5 місяців Роман живе у Домі милосердя. Тут він старший по кухні. Показує підсобну кімнату, в якій зберігають продукти. З-поміж усього – хліб, який сам випікав. На один заміс ми печемо одразу 6 хлібів. Ну, треба, не знаю, кілограм 5 муки, сахара, пол кілограма, где-то. Ну і обычно вода, соль. Здесь. А тут у нас ще консервації такі, ну там на салати. Это такі эти, на борщ добавляємо в борщ, бурячки, різний мед, компот добавляємо в чай. Наразі в будинку проживає 29 чоловіків. Тут вони читають літературу, співають під гітару, самостійно слідкують за чистотою у будинку. Хтось на вулиці впинився, вигнали з дому, когось на квартиру обманули, хтось поки в тюрмі був, продали квартиру, родичі близькі відібрали, вийшов на свободу, нема куди діватися. Цей будинок побудували наші друзі. Юрій Чібанов родом з Одеської області. Від знайомого дізнався про цей будинок і переїхав. Ви бачите, що тут велика кімната, всього тут знаходиться 6 чоловік, у кожного своє місце, своя тумбочка, свій гардеробчик, все, є санузел, є туалет, є умивальник, все рядом, все тепло, обтапливаемый пол, все хорошо. Більше радості немає, коли бачиш, той чоловік валявся вчора на вокзалі, сьогодні він тут. Сьогодні він не п'є, сьогодні він не курить, сьогодні він читає Біблію, сьогодні він не матюкається. Чоловік взагалі просто міняється. У будинку є люди з інвалідністю. Юрій Трімбанчук розповідає, що мешканці товаришують, допомагають один одному. Дуже комфортно, друзі, друзі заботяться. Я б сам не міг би тут ні лягти, ні сісти, ні навіть думаю, компоту сам попити. У задумах директора Дому милосердя – створити подібний будинок для проживання жінок. Катерина Мартич, Андрій Сулима, новини.